Всім привіт, дорогі друзі! До виходу EA Sports FC 24 залишається всього 6 днів і вже вийшли всі рейтинги, всі картки, які є в цій грі. Сьогодні ми розглянемо саме українських футболістів, які представлені саме в цій грі. Їхні рейтинги розберемо, кому дали справедливий рейтинг, кому, можливо, занизили, кому зависили і взагалі, яка в нас ситуація по всій Україні з картками в FC 24, друзі. Тому обов'язково перед початком поставте лайк, для того, щоб якомога більше людей побачило це відео. Підпишіться на канал, щоб слідкувати за нашим каналом, тому що в нас на цьому каналі будуть виходити прямі трансляції по FC 24. Виходити відео такі приблизно, і буду грати і вікенд-лігу, і всі інші режими, друзі, і за наші українські... За наших українських футболістів теж буду старатися грати, тому сьогодні буде цікаве відео. Зараз розглянемо взагалі всі рейтинги топових футболістів, ну і, звісно, наших українців. Тому в коментарях напишіть свої, ну, скажімо так, топ-5 гравців недооцінених із наших українських, тих, яких ми зараз переглянемо. От складіть свої топ-5, яких футболістів ви вважаєте, ну, реально занизили рейтинг. Я складу свої топ-5. От, ну і так само напишіть, хто із наших українських футболістів найкраще себе покаже в цій FC24, тобто хто найбільше отримає там інформів і інших там різних карток. Можливо, це Мудрик, Циганков чи якийсь інший футболіст. Пишіть обов'язково в коментарях, цікаво буде почитати, друзі. Ну а перед тим, як перейдемо дивитися стати всіх українських футболістів, подивіться на мої стати. Я склав свої три легендарні картки. Бейбі-версія, мідл-версія і прайм-версія моїх двох карток, за яку би хотіли пограти. За правого захисника, за правого нападника чи за центрального нападника в прайм-версії. Ну, так собі намалював 85, 88, 91 рейтинг. Напишіть, за якого саме гравця ви хотіли пограти. Яка моя версія вам більше подобається і виглядає більш перспективною. Ну що ж, заходимо на сайт FIFA, тобто FC24 і EA Sports FC24. І тут вже доступні всі рейтинги всіх футболістів, як ви бачите, і футболісток також. Теж дуже доволі важливо. Я, ну, нічого такого не маю проти, але включив саме чоловічий футбол. Тут можна включити всі. Давайте подивимося, які тут є жіночі картки. Окей, найтоповіша футболістка Барселони. Чесно, нікого не знаю. От, Аліша... Кутелас, я не знаю, правильно я сказав чи ні, але доволі сильні стати, взагалі, якщо подивитися, вона друга після Мбапе. Швидкість, як ви бачите, в неї 82, 90-й удар, 91-й пас, 92-й дриблінг, захист 72, 78-й фізуха. Ну цікаво подивитися, як це все буде виглядати. Я бачу, що тут Барселона найтоповіша команда, наскільки я розумію, от з тих жінок, які ми бачимо зараз, да, австралійка, Кер. А, цю я знаю, цю я бачу, вона в FIFA 23 була на... разом з Мбапе. Ну, я думаю, що це не дуже нам цікаво, тому я включу суто наш футбол, який нас цікавить прямо зараз. Ну і давайте дивитися. Ось Кіліан Мбапе топовий, перше місце, 91 рейтинг. Як ви бачите, тут немає вже карток. 94, 93, навіть 92. Найтоповіше це Мбапе, Холанд і Дебрюйне, в яких по 91. 90 є Месі. Ну, Месі порізали. Як ви бачите, от стати з минулої фіфи, тут мінус 2 отримав по швидкості Дебрюйне, 72 швидкість, Месі мінус 1 отримав по швидкості. У Мбапе тільки апгрейд, зрозуміло, що. У Холанда апгрейд удара, даунгрейд захисту і апгрейд фізухи, але швидкість залишилась 89, тобто такий він буде тараним форвардом все одно, але зі швидкістю. Ну, Месі, як ви бачите, тільки в мінус, Роналду взагалі тут в топі навіть немає. Бензема є, теж в мінус отримав швидкість. Куртуа 90-й, Кейн, плюс 1 швидкість, 69-та тепер в нього, Лівандовський, ну фактично залишили ту саму картку, трошки дали йому в статах. Мохамед Салах впав трохи в статах, як ви бачите, але 89-та картка. Рубен Діаш, 89, далі у нас Вінісіус, ну це просто ап, це імба карта, я думаю, як Імбапе, ну в принципі і Холанд. Родрі, Неймар впав в рейтингу, швидкість падає, Терштеген є, тут Ван Дейк, Алісон, Казиміро. Заради цікавості, я не знаю, в Роналду 86-та, по-моєму, повинна бути, зараз ми переглянемо. Да, на жаль, Кріщано Роналду, 77 швидкість, удари 88, тобто, ну, на це боляче дивитися, якщо чесно. На ці стати, і, ну, епоха відходить, на жаль, з FIFA, тобто, з FC24, не можу звикнути ще до цього. Ну, але це все добре, це все ви зможете переглянути, ці всі стати, а нас цікавить конкретно країна. Обираємо і дивимося. Приймаємо, і Віктор Циганков, 82-й рейтинг, це найтоповіший
гравець з українським паспортом, який представлений в цій грі. Як ви бачите, в нього 4 ці фінти, 4 слабка нога, ну і швидкість. Доволі непогані стати, якщо чесно. Швидкість 85, можна було краще, але я думаю, що він пару карток інформі, можливо, отримає, якщо буде далі так добре грати. Він топовий гравець, і в нас взагалі два футболісти тільки, які знаходяться в 80-м рейтингом. Зінченко теж. Але Зіно, як ви бачите, ну, урізали йому швидкість знову. Йому порізали швидкість, але додали зате йому плюс 3 в пас, плюс 3 в дриблінг і в захист трошки додали. Далі Руслан Маліновський з Дженуа залишається теж топовим. Топ-3 у нас Циганков, Зінченко, Маліновський. 78, ну, блін, порізали Маліновського, звісно, що в нього рейтинг був вищий, 81 чи 82 в минулій FIFA. Степаненко залишився, але трошки його даунгрейдили. Ну і Ракецький, як ви бачите, теж впав рейтингу, але в нього 77, швидкість порізали, все йому порізали. Додав Трубін, це просто плюсовий для нього, скажімо так. Плюсова фіфашечка, тому що тут він в золоті, 77 рейтинг, дуже топово виглядає. Шапаренко на тому ж рівні приблизно залишився, 77 рейтинг, плюс в пас і плюс фізуху йому дали, теж непогана картка. Яку можна, за яку можна буде грати. Обов'язково за всі ці картки пограю на стрімах, тому підпишіться. У нас прямі трансляції будуть доволі цікаві. Ярмоленко, 57 швидкість. Я не знаю, як за нього бігати, але ну це жах. Дивіться, прискорення 54, швидкість ривків 60, ловкость 63, баланс 61. Ну, складно буде грати, але йому навіть додали в фізиці. Йому дали плюс 5 фізухи. За рахунок того, що прибрали в усіх інших параметрах. Миколенко залишився просто на дефолті, фактично, ну, прибрали йому тільки удар, мінус один, а так це залишилось, як і було. В нього 75-та, 75-та у Артема Бондаренка, він просто додав фантастично. Тобто це, напевно, оцей гравець разом з Трубіним, ну, напевно, навіть Бондаренко більше, ніж Трубін, найбільше йому додала фіфашка, за, якщо порівняти з FIFA 23. З 24-та версія, як ви бачите, ну, у нього просто шалені стати, якщо порівнювати з минулим, плюс 10, плюс 12, фантастика. Сидорчук, практично той же рівень, 75-й. Бущан, по-моєму, зменшили, чи в нього було 75, залишили як є. Мудрик плюсанувся, Мудрик золотий, але 75-та картка, ну, навіть не рарна. І додали йому швидкості, що, в принципі, добре, в нього 4-4. По зірках, швидкість шалена, прискорення, швидкість ривків, ловкость, все це є, володіння м'ячем, це контроль м'яча 79, тобто хороша карта, все залежить від нього. Судакову плюсанули, Судаков це теж один із футболістів, який дуже додав, 75-та золота карта, хороша карта, будемо її юзати. Іван Ордець, ну далі вже йде срібло, далі йде Попов, Лунін, якого зменшили рейтинг, Раваєв, якому порізали швидкість, Едуард Соболь, якого врізали, в нього була золота, Забарний, якому, по-моєму, теж урізали, як ви бачите, стати, Зубков додав трошки, в нього 73-я карта, Яремчук, от це, напевно, найбільший регрес, якщо не брати, ну, я не знаю кого, але от Яремчук це найбільший регрес. В нього була золота карта 77-ма, якщо я не помиляюсь. Зараз він по факту отримує 72-гу. Блін, ну, Валенсія. Треба йому додавати, звісно. Далі йде Валерій Бондар, центральний захисник. 72-й рейтинг. Ну, він трошки додав. Потім Богдан Михайличенко, Крівцов. Вмінуснувся, але з Лео Месі. Виглядає доволі престижно. Тимчик взагалі залишили таку саму. Нічого йому не додали, не прибавили. Так, Тарас Качараба зменшили рейтинг. В нього була вища картка. Шепелєв трошки порізали його. Різника залишили, яким він і був. В принципі, а, його, напевно, його не було, по-моєму, FIFA, да, він же в Ворскі грав. Сирота Олександр, тупо залишили, як є, Коваленка врізали, теж конкретно при чому. Урізали йому рейтинга, так, Віктор Кор'єнко порізали, він тут ще в Шахтарі, до речі, ну, пощастило йому, він в FIFA-шку потрапив, хоча він в оренді Ворскі. Довбика додали, Довбика не було в FIFA-шці, 70-й рейтинг дали йому, ну, що в нього тут по прикольним статам, в нього, цей, прыжки 85-ті, сила 77-ма, точність з головою, тобто, ну, чисто такий таранний форвард, з непоганою швидкістю. Тобто можна буде до нього пограти, подивимося. Дубінчак додали йому в захисті трошки, 70-й рейтинг. Чигринський, 39 швидкість. Ух ти, оце хочеться пограти. Але ж, блін, ну, таке, залишили в захисні якісь функції доволі непогані, але, блін, картка тяжка.
На рахунок Данила Ігнатенка, от не знаю, він був минулі FIFA чи ні, але подивіться, які в нього хороші плюсові пішли. Да, він був минулі FIFA, але в нього, походу, рейтинг був галімий. І швидкість 49-та, навряд чи ми його будемо юзати. Коноплянка, друзі, отримав даунгрейд. У нього, по-моєму, був 71-й рейтинг. Зараз швидкість його не порушили, а от по ударах і по дриблінгу зменшили йому рейтинг. Ну, ну таке, типу, карта. Подивимось, пограємо. Ванат. Цікаво, 69-та карта. По-моєму, його не було в минулі FIFA. І це прикольно. Це прикольно виглядає. Далі у нас Зласка Таловєров, центральний захисник. 58 пейс. Ну, хто буде за це грати? Мілованов. Це яка позиція в нього? РБ. Правий захисник. Нормально виглядає. Юхен Конопля, до речі. Ну, могли б додати. От я вважаю, що Коноплі могли б додати. І взагалі, якщо подивитися по цим футболістам, от відразу вже можна відмічати, кому занизили реально рейтинг. От якщо розібратися, я вважаю, що Забарному можна було дати більше. Нахіра йому прибирати? Це футболіст, який стрибнув з Динамо в Борнмут. Типу, він зараз там став основним. Я вважаю, що йому можна було давати 75-ту золоту. Оце футболіст, якого точно, ну, не по заслугах, скажімо так, зменшив. Коноплі можна було б давати мінімум 70. Тут точно йому трошки збільшили, але не на великі там... скажімо так, цифри. Так само Мар'ян Шварц зараз 68-ма. Так, Андрієвський залишили яке? Контіні голкіпер із серії А залишили як є. У нього 67-й рейтинг. Далі Даніла Сікану додали. Доволі серйозно додали, в принципі. 67-й, в нього, по-моєму, ну там 65 було, щось таке. Булєца. Булєца не було в фіфашці, зараз він з'явився за рахунок того, що в чемпіонаті Польщі буде грати. Ну, подивимось, хоча швидкість у нього 78-ма непогана. Далі Кочергін, от Кочергін. Оце ще один футболіст, якому, ну, можна було 70 хоча б намалювати. Він реально лідер там зараз в Рахові, і я вважаю, що можна було очікувати йому 70. Олексій Кащук не було в фіфашці, він з'явився, і доволі непогано. От я так помітив, знаєте як, фіфашка, вона... Ну, ці люди, які відповідають за рейтинги, вони більше як дивляться на тих футболістів, які десь пограли вже в Європі. От Кащук, він це показав, де він там, в Азербайджані був минулого сезону, тобто він там забив багато кількість голів, от йому дали 66-й рейтинг, окей, ну більш-менш. Криськів, от його теж, в принципі, не було, от він з'явився 66-м рейтингом відразу. І я от про що кажу, от дивіться на Біловара, от Біловар 65 рейтинг, Біловар, да, здавалося б. І... давайте порівнювати його з іншими центральними захисниками. От просто подивіться на, припустимо, на того ж Брашка, якого 64, Біловар 65. От за рахунок чого це все вирішувалось, да? І так само давайте ми подивимось на того ж Дячука. Окей, Дячук, хер з ним. Вівчаренко 61. Ну, блін, Волошин 60 взагалі. Типа, куди вони дивляться? І я це тільки списую на те, що Біловар пограв в Європі, тобто де він там, в Чехії чи в Словакії, я вже не пам'ятаю, де він грав, але він грав, він якби світився в Європі, його, в принципі, більш-менш десь бачили, і за рахунок цього, за рахунок того, що більша база даних по цьому футболісту є, вони йому дають більший рейтинг. А тих футболістів, от, як там Вівчаренко, да, там, Волошин, вони, ну, вперше їх там дають, вони їм дають тупо рандомний якийсь рейтинг, там, 64, 61, 62, навіть не заморачуються реально. І мені здається, це тільки з цим пов'язано. Ну і все на цьому. Як ви бачите, закінчуються футболісти. Найслабший футболіст – це Маценко. Єгор Маценко з Польщі, наскільки я розумію. Да, йому 21 рік. Ну і далі тут Кучерявий, до речі, є. Кучерявий 21. І дивіться, у нього хороша швидкість. До речі, він дуже швидкий. Баланс у нього. Блін, прикольна карта, але хотілося б він краще розвивався. Ну, як ви бачите, тут деякі карти вперше додали, там Пузанков, Малиш, Якуба, взагалі навіть нічого не змінювали. Там Моргун, Ігнатенко. Той же Волошин, Вівчаренко, от я вже записую, Волошин, Вівчаренко – це футболісти, яким, ну, треба було мінімум 65 давати, тому що це футболісти, які це показали в минулому сезоні, ну як, в принципі, в яких є певний рівень, особливо Волошин, я вважаю, додав. Очередько, ну окей, 63, більш-менш, що тут ще є? Топалов, ну Топалов, є Топалов. Брашка, я вважаю, треба було давати більше, він хороший сезон видав, реально хороший сезон. Я думаю, що і по швидкості він швидше буде, ну коротше. Йому можна було збільшити. Так само я б сказав би, ну от Біловара, це просто як приклад. Назарина 65-й, є Харатін, є Нещерет, є Крисків, ну цих всіх ми вже подивилися. Тому, як висновок, друзі, найгірший футболіст – це Яремчук, як на мене. От з футболістів, які впали в рейтингу найбільше, це був Роман Яремчук. Я думаю, ви погодитесь, тут відразу все видно. Це найбільший регрес сезону. Найбільший прогрес сезону, ну це очевидно Артем Бондаренко, це в якійсь мірі, можливо, Судаков.
в якійсь мірі можна вважати прогресом сезону. Анатолія Трубіна також, йому дуже, дуже серйозно додали в рейтингу. Тому, а тим футболістам, яким занизили, ну, я вже сказав от свою думку, пишіть свою також. Ну, не знаю, от найцікавіші карти, ну, це, звісно, це Анков, пограти за нього, його, в принципі, ще й можна на початку FIFA використовувати спокійно в складі, так само, як і, можливо, Зінченка, хоча не знаю. Маліновський збалансована карта. Метових карт у нас, на жаль, нема. Ну, можливо, Мудрик, да, окей, на початку FIFA це буде прикольно, це Ганков Мудрик використовувати, там ще Судаков збалансована прикольна така карточка, що можна пограти. Ну, все інше, тут Олександр Караваєв, до речі, Олександр Караваєв, по-моєму, а в минулій FIFA, який в нього рейтинг був, от я не пам'ятаю, ні, по-моєму, залишили фактично так, як і є. Всі інші карти, це звичайні карти, за які ми пограємо вже в одному складі, але, звісно, що в основі використовувати тут нема кого. Як ви розумієте, наш футбол падає в рівні, і EA Sports це показує, що в нас немає футболістів, які б могли, ну, які зараз можуть щось в Європі. От ті футболісти, які зараз щось можуть в Європі, от вони зараз в топ-3. Це Зінченко, Маліновський, Цянков. Ну, в якійсь мірі там ще певні молоді футболісти, але вони ще не доросли до того рівня. Можливо, Буяльському, от трошки занизили рейтинг 76-й, в нього там, я вважаю, десь 78 атак він грає, мені здається. Хоча, ну, сезон, ну, він один з лідерів Динамо. Я вважаю, в нього точно не нижче, як у Шапаренко. Це теж трошки занизили, як на. А так, в принципі, по всім іншим, я б не сказав, що тут є якісь питання. От наш футбол зараз знаходиться на такому рівні. От приблизно рейтинг це в середньому 75-74. Оце наш рівень зараз в FIFA, друзі. На жаль, на щастя, не знаю, але в будь-якому випадку воно таке. Давайте подивимось найшвидших футболістів нашої України. Давайте подивимося, хто ці футболісти. Найшвидшим гравцем є Мудрик. Він перше місце. Друге місце Тимчик по версії FC 24. Третє місце це Ганков. Далі йде Крикун. О, 63-й рейтинг. Сергій Крикун, 26 років. Ти хто взагалі? О, нічого собі. Друзі, я не знаю, ви слідкуєте за чемпіонатом Польщі? Як він там грає? Я думаю, що, ну, шалена швидкість, як для FIFA. Зубков далі йде, 83-й. Ну і далі вже Сікан, там, Ванат, Булєца. Булєца, до речі, не найшвидший футболіст. Взагалі не об'єктивно. Я вважаю, що в деяких футболістів, ну, набагато швидша швидкість, ніж у Булєци. Ну і далі вже по списочку. Давайте дивитися тепер по іншим параметрам. По ударах. Хто найкращим ударом? Підозрюю, це Маліновський, але подивимося зараз. Да, Руслан Маліновський з найкращим ударом, у нього 79-й, у Ярмола 78-й, не дивно, і Циганков. Ну, тобто Маліновський, Ярмолко, Циганков, Трубін удар, 76, ну ладно. Шапаренко, Судаков, Яремчук, Зубков, Коваленко. Окей, далі. Давайте найкращого дрибльора виберемо в Україні, подивимося. Найкращий дрибльор це у нас Зінченко, далі Циганков, Буяльський. І разом з Мудриком в топ-3 вони входять обидва. Далі Маліновський, Шапаренко і Бущан на дриблінгу з Трубіним. Ну, топи входять і то добре. Навіть краще, ніж Ярмоленко. Цікавий вибір. Найпотужніший гравець збірної України. Просто моща. Дивимося, хто це у нас. Данила Ігнатенко. Не дивно, в нього фізуха 82, Трубіна фізуха 82, Ордець, Маліновський 80, Ракицький 80, Качараба, Степаненко, Крівцов. Ну, от такий от рейтинг. І давайте ще подивимося по, ну, найкращого захисника по захисту. Просто от чисто захисні функції. Олександр Зінченко, зрозуміло. Далі Ракицький, Матвієнко. Ну, чисто захисники, опорники тут потрапили в топ. Ну, як ви бачите, чисто з українських карток, якщо зібрати команду, ну, мало за кого можна так от класно пограти. Знову ж таки, картка Циянкова непогано виглядає. Да, можна за Мудрика там побігати, за Трубіна постояти. Да, і, в принципі, все, напевно. Малий вибір, на жаль. Ну, маємо, що маємо. Але низка футболістів є українських, і я думаю, що відос зроблю, зберу тупо українську команду і буду за неї грати. Ще треба, звісно, подивитися, які там будуть легенди. Ну, зрозуміло, що Шевченко, українська легенда, ще можна якось з ним зіграти буде в атаці. Але в будь-якому випадку, друзі, на цьому каналі обов'язково зараз підпишіться, щоб не пропустити, і в Телеграм, там буде сповіщення про стріми і про вихід відео. В Телеграм посилання в описі знайдете, ну і взагалі в закріпленому коментарі. Так от, підписуйтесь, тут будуть проходити прямі трансляції по FIFA, по FC24, будемо Ultimate Team грати. Вихід відео слідуючого буде по цій грі саме в день гри, тобто коли вона вийде 22 вересня, відразу вийде відео
як вперше буду грати саме в Ultimate Team, і далі вже ввечері буде пряма трансляція, тому залітайте, будемо збирати команду, будемо грати в нову гру, пробуємо її вже зовсім скоро, тому долучайтеся. Друзі, пишіть свої коментарі, як вам взагалі наші українські картки в новій грі FC24 з новою назвою. Пишіть все, що думаєте, вам дякую за перегляд, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і вже чекаємо виходу гри. Тому всім до нових зустрічей.